Скопати город та нарубати дрова – просто так, безплатно. Допомагають по господарству самотнім літнім людям учасники волонтерського руху «Твори добро, Україно». У першу чергу вирушають до сільської місцевості, зокрема у віддалені райони області. Цього разу так званий соціальний автобус приїхав до селища Балабине. Волонтери громадської організації «Дивосвіт» разом із представниками соціальних служб та Червоного Хреста допомагатимуть самотнім літнім людям. На подвір'я до Івана Коваленка завітали напередодні 70-річчя. Чоловік каже, кращого подарунка годі й чекати. Мешкає один 10 років, як поховав дружину. Роботи дуже багато. Ви знаєте, я б сам би не... А в мене тато так... Какая болезнь, у меня артрит, вот, потом этот позвонковая грыжа у меня. У нас, вот мы живем, да, у которых все в порядке, абсолютно, да, мы можем как бы сами о себе заботиться вполне. То есть все, что нам нужно по хозяйству, мы можем сделать сами. Есть люди, которым это, ну, не совсем удается в силу каких-то причин. То есть, и поэтому, как, мне кажется, таким людям надо помогать, не бросать же их. Зрубати стару яблуню – справа не з легких. На сусідньому подвір'ї за це взялися працівники одного з промислових підприємств краю. Зізнаються, долучилися до волонтерського руху на прохання керівництва. Пожертвували навіть вихідним днем. Однак не шкодують. Береш топори і просто, як будто з ним сроднився. Участвував у суботниках, а до цього як волонтер ні разу не пробував. Може сподобається, буду на постійній основі допомагати людям. Господиня у селі Валентина Максименко мешкає зі своїм батьком Миколаєм Борзенком, інвалідом Великої Вітчизняної, учасником Сталінградської битви. На згадку від котрої на все життя залишився осколок снаряду у спині. Нам нікому допомагати. Ношу я своїми силами все як можу, нанімаю людей, буває, тому що і кришу переділювали. Вот. Ну все, яму туалетну треба було копати, все, все, всі речі не візьмі, все везде, треба. Окрім праці по господарству, волонтери надають медичну та гуманітарну допомогу. Діяльністю у Балабиному не обмежується. Систематично допомагають і жителям інших сіл області, особливо у віддалених населених пунктах. Из одного села пешком дойти до другого села. В некоторых ситуациях в одном сельсовете 30 километров расстояние между селами. Это нечестно свалить на одного человека все и требовать с него невыполнимого. Всегда могут быть помощники. Стати помічником та допомагати від щирого серця. У громадській організації прагнуть вилікувати суспільство від вірусу байдужості та прищепити вірус волонтерства.